Нарешті настав день Х. Найкращий шопінг, напевно, в нашому житті за останній період. Ура! Так виглядає рай волонтера. Стільки мультикам одночасно я не бачила ніколи. 700 убоксів. Клас! У мене прям мороз по шкірі. Перука. Добрий день, everybody! Для розвідки. Вдягнув, пішов в тил до ворога. А це москальське. Тільки наші волонтери стоять в чергу. Я не припиняю захоплюватися взагалі українцями. Франція, вона завжди батьківщина моди. Доброго ранку, щойно я приїхала з Києва до Львова, бо саме тут розпочинається наша велика подорож, кінцева мета якої отягнути майже цілий батальйон наших військових у класну, якісну військову форму. Зараз тут мене ще підхоплюють мої колеги, і ми прямуємо безпосередньо на кордон. Що вийде з цього? Дивіться далі. Наразі ми вже проїхали 1/3 нашої дороги. Наша ціль на сьогодні – це доїхати до Німеччини, до Дрездена, переночувати і далі вже завтра рухатися в сторону Франції. Дякую. Макс, як тобі дорога? Дорога як дорога. Позитивний наш Максим. У нас зараз 7 ранку, і ми добуваємо вранішню каву і вирушаємо в подорож далі. Сьогодні в нас очікує 1000 кілометрів до побережжя Франції. Особливості поїздок Європою в тому, що ти навіть не помічаєш, де в тебе закінчується одна країна і починається інша. Так, ми перетнули кордон з Німеччиною, і ми в Нідерландах, наш перша зупинка тут. Нам залишилось менше 300 кілометрів для того, щоб доїхати до точки. 300 кілометрів європейськими дорогами минули відносно швидко. І ось ми вже бачимо Північне море. Ми під'їжджаємо до міста, в якому сьогодні будемо ночувати, аби завтра відправитися на шопінг. Навіть тут, в цій красі, з цим неймовірним заходом сонця і класною архітектурою ми не могли відволіктися від новин, ми не могли відволіктися від того, що відбувається у нас. І хотіли якнайшвидше зробити все, що нас привело сюди, і повернутися додому. Так, всім добрий ранок. Нарешті настав день Х. Як в тебе настрій? Бойовий. Все, ми поїхали на найкращий шопінг, напевно, в нашому житті за останній період. Ура! Ми доїхали, і зараз ми заходимо в магазин. Ми будемо скупати все, що в них є. Так виглядає рай волонтера. Коли ми потрапили на цей величезний склад-магазин, наші щелепи буквально повідвисали, тому що тут є абсолютно все. Тут є форма, починаючи від часів Першої світової війни. Тут є різноманітні футболки в камуфляжі, форми різних армій світу, маскувальні сітки, інструменти. І з цікавого, ми тут навіть придбали форму для вагітних. Так, вона є. Ми її привезли в Україну. Ті речі, які я ніколи в житті, наприклад, не бачила навіть на власні очі. Але тут є абсолютно все. Перука для розвідки. Вдягнув, пішов в тил до ворога. Добрий день, everybody! Тільки мультикаму одночасно я не бачила ніколи. 700 убоксів. 700 кітлів і 700 тактичних штанів. Я в захваті. Ти коли-небудь тішилась так якимось сукням? Ти б тут жила, Маша? Я б тут не жила, але б я винесла все з собою. Must be the smallest one that we take. Але вона чорна зверху.
Ми знайшли навіть для дівчат-волонтерів одяг. Але ми не будемо таке вдягати, бо це не для тих дівчат-волонтерів. Заставляти їх ми не будемо це вдягати. Тому що Франція, вона завжди батьківщина моди, навіть тактикульної. Гламурно. Крім того, що тут дуже багато стоку, нам ще трапилося зовсім нове. Зараз ми подивимося, як воно виглядає. Головне, щоб він не розплакався з щастя. Повністю ахіренний, новесенький убокс. Тканинка Coolmax. Тут у нас така хибешечка. Тут по 30 євро можна взяти тактичні рукавиці механікси. Ми використовуємо ваші гроші максимально ефективно. Ми не будемо купляти тактичні рукавиці тут. Ми на дорозі назад купимо їх в Польщі в два рази дешевше. Єдине, чого тут немає, так це зброї. Ну, конкретно тієї зброї, яка б могла би в сучасному світі допомагати нам бити наших ворогів. Бо якби вона була, ви ж самі прекрасно розумієте, щоб і її ми тут придбали. Хожу, дивлюся, тут всяке різне є. І дивлюся, є тут кільники. Відкриваю етикетку. А це, блядь, москальське, москальське. Навіть тут. Бляха, це реально Росія, це як метастази. Це як рак і метастази. Всюди, по всьому світу пустила їх. Ми дуже сильно розчулилися з Машою, тому що дивіться, що тут є. Тут є, наше. Знайшли наш український прапор. Я не припиняю захоплюватися взагалі українцями, тому що щойно ми говорили з хлопцями, українцями, які нам доставляють з нашої точки спочатку в Париж, а потім безпосередньо до Львова. Ми домовилися про всі логістичні моменти. Ну і моє ключове запитання: хлопці, що з нас? І фраза в мене он прям мороз по шкірі. Ну, з вас нічого, 15 комплектів форми для хлопців наших, які на передовій, і все, ми робимо спільну справу. І знаєте, мене прям настільки муражить, що я... Ну, коротше, Путін явно не на тих напав, реально. От максимальний фантастичний двобойок, то він, бо нас реально не перемогти. Це просто космос. Дякую, дякую дуже всім. Ми змогли оплатити завдяки вашим донатам набагато більше, ніж планували. Тому... Ми взяли ще додатково, окрім форми і окрім убоксів, ми взяли футболки дуже якісні, котонові футболки. Ми взяли кепки від сонця, щоб хлопцям вушка нагоріли. Ми взяли дощовики, дуже прикольні дощовики. А також ми взяли ще шарфи, сітки, що дуже актуальним є зараз. І окрім цього, в нас вийшло оплатити 1000 убоксів і 775 комплектів форми. Це неймовірно! Дякую, ви неймовірні! Ми сидимо просто буквально на цих всіх чудесних коробках. Їх дуже багато. Зараз я спробую показати так, щоб не зовсім. Оп! Оп! І отам ще, бачите, отам. Тобто за спиною Максима. Це все ми купили. Завдяки чому, Маша? Завдяки вашим донатам і вашій допомозі. Ми дуже щасливі, чекаємо вантажівку, щоб вантажити це все і відправити в Україну. Зараз ми вантажимо все в бус. Він їде безпосередньо з основною частиною форми через Париж до Львова. А ми в наш джипчик беремо частину і теж вирушаємо вже додому в Україну. Купили абсолютно весь хол нашого складу і ще кілька днів добрячих розбирали, сортували по розмірах і відбивалися від всіх бійців, які хотіли чим швидше висмикнути свій комплект. Тому що поки все не стоїть на балансі, нічого не видається. Сравчик, передаш привіт? Голі чоловіки зі зброєю, це прекрасно. Дякую, дівчата одягли нас. Дядьки в МТП, всі задоволені. Дякуємо, дякуємо вам. Дівчата, жіночки, донатьте. Перемога буде в найближчому часі, все так.